Доброго раночку. Ми вже проснулися давненько, поїхали до хати, там у нас роблять на вулиці. Ви знаєте, такі робочі працюють, робітники 6-ї години. Шоста година вже на роботі. Ми вже таке давно не бачили. Вчора позвонили чоловікові, що ми 6-й годині бути. Думаю, а будуть. Без 15-6 дзвоня веде. Ми вже є, да. Так що ми побули. Подивилися, сьогодні гарна погода, будуть хлопці працювати. Так що чоловік іде на роботу, я їду додому. Такі в нас справи сьогодні. У мене вчора в машині була курточка, то я не знаю, що би я робила. Коротше, вчора погода змінялася, а я лише підшачкове, як того робеня висвикло. Але була курточка, завжди тримаю запас на курточку. Там вчора до чоловіка макасіни на ногах і зимова курточка. Та що робити, яка була, таку натягнула. Я думала, що це вже має бути тепло, але треба розраховуватися, що це ще лише літній місяць. Та й таки, бо їду додому зранку, вже нікуди не повертала, зараз ще хліба маю взяти і таблеток маю. Забула таблетку вчора купити, а так все скупилося, що вони мені написали по списку. Вдома приїхала, швиденько приїхала, бо чоловік у пів-8 вже був на роботі майже. А я поїхала зразу додому, по дорозі зайшла в магазинчик. Ви казали, розказуйте, які у нас ціни. 451 гривню я дала за цей пакет. Зараз вам покажу, що купила. Такий сік, це тут у нас роблять. Чай купила. Так, це мамі таблетки окремо. Хліб такий купила. Хлібчик такий купила. Такі бантички купила. І такий майонез рослинний. Ось це такі покупки на 451 гривня. От такі у нас ціни. Не знаю як, але такі. Такий вітер сьогодні на дворі, що просто з ніг зносив. Мала сьогодні громадити, не знаю, йду подивлюся на дворі, що там на пасіці мені треба. Але то треба, щоб трошки було похмуро, щоб бджоли не вилітали, бо вони нас зараз загризуть. Як гарно посвітали дерева взагалі. Бджоли літають, вітер їм не мішає. Йду я до хати зараз, по роботі в хаті порядки. Написала там деяку, хочу піти на процедуру, якщо є місце. Бо я завжди забуваю записуватися для себе. І це, якщо є місце, то поїду в район. І те таке. А може вечором стане вітер трохи, так піду, то маю там ріщечко порізати. Ви подивіться, у нас розсив перший тюльпанчик, який він гарний. Класний такий, я дивлюся. Ілоночка мене вчора питала, мамо, коли тюльпани розцвітуть? Перший вже, це перший тюльпанчик у нас на клумбі. Який гарний. Я сьогодні сиділа, розбиралася з годинником. Хвилин 30, дуже цікаво. І мені вже написали у повідомленнях, коли я там знімала на вулиці, що розкажіть про годинник детально, як і що є. Хочу сказати перше, що я відчула його на руці зовсім легкість. Якщо мені він показувався на перший погляд, що це типа величенький, завеликий, то взагалі ні. Дуже зручний. Я почну з цього, що взагалі я його на руці не відчуваю. Він легенький, зручний, ремінчик такий класний, такий про резиновий, саме взяла на кожен день, тому що воду, як там мию посуду, чи що, мочається, то взагалі нічого не мокне, стекла водичка і все, такий, що можна помити, бачите, який і спортивний, такий до спортивного костюмчика, те, що треба. Зараз вам розкажу детально про цей годинник, супергодинник, тому що він приєднується до телефона і взаємозв'язок має з телефоном. Дуже класно, тому що на ньому можна приймати виклики, відхиляти, музика, усі є, подивіться, погода, усі є спорт, пульс, компас, календар, є музика, фотоальбоми, записи, контакти, камери. На калькулятор навіть є. Все-все-все є, що вам потрібно, все в цьому годиннику є. Дуже зручний інстаграм. Усі можете виклики приймати, відхиляти. Все, що вам зручно, так ви можете користуватися. І саме головне, хочу наголосити, що саме класно те, що є українська мова. Я собі зайшла в налаштування, все тут пише, змінити, додати, все ви розумієте, тому що на українській мові. У цьому годиннику дуже класно вмонтований високоякісний AMOLED-дисплей.
Двоядерний процесор. Присутні фіксатори до резиночки. Оновлене меню, як у айфоні. Ви це бачите меню, я вам його показувала. Ви можете собі гортати. Ось так меню. Що хочу сказати ще, що ідентичний до оригіналу, але по дуже класній супер ціні. В магазинчику Електроточка. Він придбаний, перевірений. Увесь товар, який ви берете в Електроточці, абсолютно все перевіряється. Хочу сказати, що цей годинничок, він заряджається, є зарядне в комплекті, дуже класно, зручно вам зніму, покажу. Я собі взяла такий браслет на руку, а він є іще у мене один. Ось такий, така, бачите, зарядочка, просто кладете на магнітику у розетку і заряджається. Годинничок такий самий з Електроточки, має пам'ять на 4 ГБ. Ось це коліщатко, бачите, таке вмонтоване Digital. Воно, ним можна керувати, бачите, що вам треба, ви можете ним керувати. Хочу сказати, що весь товар у Електроточку, магазинчику перевірений і має гарантійний талон. Гарантійний талон на 6 місяців. Товар приходить на пошту, ви можете обдивитися, перевірити і аж тоді оплатити. Хочу сказати, що за промокодом Оксана Школа ви кажете і такий браслетик, ще один додатковий ви отримуєте у подаруночок. Тому заходіть, замовляйте у Електроточка усі тільки якісні товари. І ще отримайте у подаруночок ось такий браслетик до годинника. Усім смачного обіду. У нас сьогодні розсольничок такий ми зварили. Зараз сідаємо їсти на перекус. Мама переживає, вчора продала поросята. Як я була в Чернівцях, так як я вам казала, а я ще не виклала відео, да? Що почом. Зараз покажу, покладу вам відео і розкажу. Да, смачного вам. Дякую. Дуже добре. Ще до чаю у нас і пахлавичка зараз. Зима. Ось такий у нас розсольничок. Це як колись варили в селі. Огірочок, картопелька, такий супчик, розсольник. Морквичка, все таке. Ну, а як же? Ми їдемо до району. Я їду на процедури депіляції. Ілонка з Сашулем їде трошки розвіятися. Я їх узяла, тому що Ілонці треба і взутися щось купити, можливо, Сашкові якісь кросівки, щось треба до школи, бо потепліло. У нас щось такого одягу є, болі-міні, вже будемо перед Паскою скуповуватися, а ось взутися немає. То ми будемо зараз, піду я, поки я буду на депіляції тих 20 хвилин, то дітки йдуть на піцу там. У нас район маленький, вони все знають, бо Сашко на футбол вже 2 роки ходить, то він вже там знає район від А до Я. Так що підуть на піцу, а я піду на процедуру, а далі підемо по магазинчиках з ними. Трошки дайланг? Хочете розвіятися? Угу. Ну, та й добре.